Добрий ранок, шановні. Ми сьогодні в гостях у поважної людини. Валерій Миколаївич Булавка. Це у нас Кіровоградщина. Фермерське господарство у вас, як правильно називається? Відродження В. ФГ Відродження В, да? Село? Суходільське. Суходільське. Якщо не секрет, скільки гектарів у вас в обробці? 1100. 1100. Ну, таке господарство, це наш клієнт. Вони придбали в цьому році, да? Так. В цьому році колісницю, серійний номер 74. Чому ми сюди попали? Раз на рік я сідаю на машину і об'їжджаю наших клієнтів, тих, хто придбав колісницю. Для чого це потрібно нам? Нам потрібно це для того, оскільки я розробник цієї машини, я її автор, я маю патенти на цей винахід. Мені потрібно, аби був зворотній зв'язок, аби шановний Валерій Миколаївич мені розповів, що в цій машині не так і що не задовольняє господарство і, головне, землю, на якій вона працює. І ми зараз поговоримо про технології, і ми поговоримо про саму машину. Вам слово. Я тепер послухаю. Ну що, колісницю ми придбали в цьому році, можна сказати. Вона в нас відробила більше 1000 гектар. Ну, хай буде 1000. Ну, дякуючи Віславу Івановичу, що він приїхав неділю назад, він нас трошечки перенастроїли. Трошки ми робили неправильно. Перенапер ми неправильно собрали ці батареї. У нас вони були оцим, були наперед. Це на якість дуже. Ну, до того, як ми приїхали, ми поставили щітки, поставили, щоб загортали стик, але воно все одно у нас це не загортало. Опять Вячеслав Іванович нам приїхав і каже, поставте цеп. Поставили цеп набагато лучше. На перших порах у нас було, що як ми не регулювали, у нас виходить горб всередині. Чим більший кут атаки, тим більший горб. Це у нас була велика проблема. Поки не приїхав розробник, автор цієї машини. На сьогоднішній день, ми догрузили, догружателі поставили. Ну, в нас один постійний, а один заливається водою. Якщо нам треба важче долив води, якщо менше, ми відкрили кран, злили воду. Що хотів би до машини, я сказати? Ну, хотів би попросити одне питання, може за воду передати. Демпферна пружина, одна стоїть правильно, а друга стоїть. То і колесо, це кожен раз колесо відкручується. Далі, що я хотів сказати. Значить, ми її отримали. Кажуть, що тут у нас повинні будуть стояти такі, як кліпси. А нам кліпси цей завод не поставив. На сьогоднішній день, поки ми робимо по такій землі, то да. Хоча ми при нас оранки нема, то може там воно нам і не понадобиться. Але це, що я хотів сказати. Машина хороша. Я вважаю, що ми цією машиною менше будемо гліфосади на землю лити, тому що цей. Ну і земля буде закрита, як колись я дивився в Ютубі, Слав Іванович казав, одіялом укрита. Так що ми вкриваємо одіялом землю, щоб воно було в нас. Ви скажіть, ви рахували одна обробка гліфосатом. Скільки обробок колісниці? Ну я вам хочу сказати, давайте так. Гліфосатом треба буде вилити на бур'ян на цей. 2-2,5 літри. На сьогоднішній день це так, якщо так виходить, почти 1000 гривень на гектар. Тут у нас іде, там було по джендіру у нас менше, тут іде трохи розход більше, десь до 5 літрів у нас сюди йде на гектар. Гліфосатом ми травимо землю, ми давимо. Цим будто би ми і чаще робимо, але ми все одно економимо на цьому. Один гектар обробки колісниці, не прикидували, скільки вам обходиться, скільки коштує? Ну, я, в принципі, якщо з зарплатою, давайте, один гектар, 5 літрів, на сьогоднішній день, навіть по сьогоднішній 53 ми беремо. 53 гривні, це виходить, 300 давайте. Зарплата, десь гектар виходить 500. Може, я десь трошечки неправильно, але десь так, воно. Це там, де мене збрехали. Це є, наш гліфосат не весь і бур'ян забере. Ми тут дотягуємо, щоб він ж більш-менше, він став отакий, той такий, цей спалили, той заточить. Миколаївич, розкажіть іще, якщо можна, два слова, де вона війшла в вашу технологію.
Що вона замінила? От, що ви робили? Ну, до у того? Нас оранки немає. Ми готуємо мульчу. В принципі, мульча у нас іде всі. В цьому році ми, в принципі, під соняшник ми робили колісницею, під кукурузу ми робили колісницею. Далі йдемо під ріпак колісницею. Під пшеницю ми зараз готуємо колісницею. Ну і на той рік опять же колісниця. У нас іде мульча, все йде мульча. Ну, це те, що залишила колісниця, це ми тільки трактор зупинили. Так, да, так, да, це ось тільки він пройшов. А це якість. От якщо ви покажете, горба всередині вже немає. Те, що було раніше. Раніше вона в центрі прохода на стикі двох батарей залишала горб. І втора проблема була те, що ми у вас на полях бачили. Це на стикі отут залишала бур'ян. Землю. Да, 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 да. От зараз погребемося, що яку мульчу вона зробила. І ось стик. Він прикритий. Тобто ці недоліки ми все-таки. Так, да, да. То трохи треба буде доробити, то, що ми балакали. Це цепом до. І... Два слова по самій машині. Наскільки догружателі актуально ви вважаєте? Я вважаю догружателі чого, що передні ми придавим передні батареї придавили. Чого? Ну, на перших порах у нас скорость була 18. Ну, чим лучше, тим би. І він получався передок підгулював. І от ми його положили, коли ми зараз перейшли 14-15. Ну, я навіть і не скажу, може і не треба. Ну, ми вже так положили, то ми вже трогати його не будемо. І в нас було, що в нас у John Deere вона стояла вія сильно задрана, тут ми більш-менш одержимо під, а там було задране. У нас на перших порах ще була одна проблема, я вже хотів мовчати. Ми поставили, думали ж, вія поставимо сюди. І в нас йшла вона, батареї передні задрані були. Потім вже на степу ми переробили, поставили, що ми вирівняли John Deere. А тут уже, ну що, передок не бере нічого і все. От. Ну, ви маєте як? Інструкцію читаємо. Так, пробігли як-небудь. Так, зібрали, все буде робити. А дякуючи вам, що ви приїхали, ви підказали, як ми його зробили. Тепер ми довольні роботою. А давайте запросимо механізатора. Андрій Васильович? Так. Да. Андрій Васильович, йдеться? Андрій Васильович. Ви скажіть, от ви нею працюєте, наскільки вона залишає на полі незрізаного? Небагато. Ну, небагато. От зараз ми... практично немає. От зараз ми не бачимо щось незрізане. Щоб ну, це немає. Глаза. А от ви виїхали з поля. Через тиждень, через два ви на це поле, якщо зайдете, ну, все одно, що то ж залишилось, не можеш бути, щоб 100%. Десь, да, десь залишиться. Десь залишається, ну, небагато його залишається, геть мало. Даже в процентах. А скільки в відсотках це буде? Ну, відсотків десь, мабуть, 5. 5, ні, так? Ні. От там, де ми, де ото неправильно стояли, я вам зайду покажу, там видно, де воно сталося. Да. А коли вже ці переставили, тоді вже воно... І угол, і кут атаки ми змогли вже тепер відрегулювати. Так. Щітки вважаю, що правильно, вони нужні. До речі, про щітки. Я прохав, і вони виконали це прохання. Вони зробили ескізи цих щитків. Ми в кінці відео з вашого дозволу ескізи щитків виложимо для того, щоб ваші глядачі могли зробити точно такі щитки. Бо... Якщо бажають, добавте, якщо так, бажає. Життя заставляє. Це ж ви їх зробили не від того, що вам скучно. Ну, перво-наперво я ваш перший фільм побачив, де вам людина поважного віку розказала, і я в нього... треба робити. Як вони працюють, дивіться. Оце зупиняє, оцей бурун, що кидає це колесо. А він зупиняє і складує отут валок, отакий. Оце все, що кинуло колесо, отут воно залишилось в валку. І цей валок залишився. Задній щиток
за счет цього. А цей валок, що тут переді залишається, він здвигає на оцей ряд, і оцей ряд прикриває. І в нас немає оцього рядочка, який є. Тому щитка повинно бути два. Один, який зупинить, і другий, який здвине. Це те, що люди зробили, перший це зробив Григоренко, тут вже доробили і довели до ідеалу. Що касаємо горбка всередині між батареями. Практично за прожитий тиждень я 8 колісниць побачив в роботі. У всіх одна і та ж проблема. Отут всередині на стикі батарей нагрібає валок, горбочок, і середина батареї йде глибше. Іде глибше настільки, що вона ковиряє вологу і кидає навіть грудку, чого колісниця апріорі ж не робить. Проблема в чому? Проблема оці батареї були зібрані так, що вони стоять як крило чайки. Центр нижчий, оце вище. Вийшли із цього і не тільки в цьому господарстві. Проблему як? Виставили його на рівне, положили сюди будівельний рівень і підкладками під хомути вирівняли це все діло для того, щоб середину не ковиряло. І цей горбочок ушов. Ось коли ми дивимося тепер по обробленому, всередині нема цього горбка. Є десь рядом поля, ми заїдемо, подивимося, де горбочок цей залишився. Мабуть, вже немає. Вже немає, вже, да? Мабуть, їх немає. Тут глянемо, там поїдемо, там просто я оставив там, де видно, що бур'ян остався. Оце такі моменти по цій машині. Тому, щодо настройки самої машини. Перша умова, коли збирається машина. Вісь батареї завжди йде за балки. Оце дивиться назад. Тут, коли ми приїхали, проблемка була в чому? Оці два крила були поміняні містами, і вісь батареї йшла впереді балку. Тоді її відрегулювати просто неможливо. В інших господарствах була така ж проблема, тільки на передній батареї. Коли при зборці поставили, вісь теж впереді йшла. Там ще проблема може виливатись те, що не можна поставити максимальний кут атаки, а там колеса упирається в раму. І тоді дзвонять люди, кажуть, претензія, неправильна машина зроблена, бо упирається. Вона правильно зроблена, а не правильно собрана. Щодо кутів атаки. На жаль, на цій машині може забули положити табличку з кутами атаки. Отут у нас максимально 30, тут 25, тут 20. Рахується по центру балки. При першій зборці ми рекомендуємо ставити максимальний кут атаки 30 на першій батареї і на другій батареї кут атаки 25. Це не панацея, це з цього починаємо регулювання. Далі регулювання йде в полі. Як вона працює, її філософія? Перший ряд, перша батарея, вона нарізає шифер. Ось він, його видно. Задній ряд батарей повинен оце зрізати. І оцим кутом атаки ви виставляєте так, щоб задній ряд пішов і оце зрізав. Тоді буде якість. Про саму якість обробки. На малих швидкостях до 15. Вона якості не дає, і ось ті, хто не працюють, ну підходьте ви, розкажіть, що я розказую те, що ви мені розказували. Ідіть до мене. Іди, Андрій Васильович. Юрій Васильович, розкажіть ви, бо я не свою роботу роблю. Механізатор знає, він задоволений роботою. Діло в тому, що зрізає і вона накриває, як ви казали, одіяло. Да. Опять же, одіяло робить. Ну тут зараз зверху пожнивних рештків залишається
Ну, 70-80%. І це зберігає волох. Ми той раз, як приїжджали, ми ж там копнули, там де тут мокро. Тут є ефект той, що мені показували іще в Закарпатті. Коли оце ми сьогодні обробили, ось отут вологи нема. Це сьогодні свіже? Сьогодні свіже. Завтра зранку приїжджаємо, тут ж на цьому місці прилися, тут вологи. Це ефект каплі роси. Але для каплі роси потрібно, аби між днем і ночью різниця була більше, ніж 11 градусів Цельсія. Ага. Ну, так і є зараз. Тоді капля роси лягає, там роса. І головне, на що солома, чому ми сторонники того, що не треба це закопати. Це потрібно залишити як одіяло зверху, це не я придумав, це Овсінський. Для того, щоб воно закрило вологу. Як там у нас співаємо в гімні? Як роса на сонці. Так щоб оцього ефекту не було, як роса на сонці, нам оце нужне одіяло. До речі, про солому, яка залишається зверху. Вона, деструкція йде і набагато ефективніше. Це не я придумав, не я сказав, це агрономи так кажуть. Ті, що, це, що деструкція. В цьому слої, це, опять же, Шавсінський. Він писав, що не треба закапувати рештки. В лісі все залишається зверху, попало листя. І воно за рік переливає все, деструктується. Але цим листям вся біота живе і розвивається. І коли ми хочемо, щоб оце працювало, це агрономи там кажуть, що солому треба залишити зверху, аби вона зберігала вологу, аби не було тріщини і аби біота там жила і розвивалася. Наскільки це правда, це ви поробите і скажете, є цей ефект чи немає. Я думаю, ви праві. У мене до вас буде прохання. От експромт. В одному господарстві в прошлому році ми заложили експеримент. Перед колісницею, от по такому полі, сіяли зиму. Пройшла сівалка, там десь 2 гектара. Підняли сашники і зерно кинули зверху прямо отсюда. І заробили колісниці. А все остальне поле посіяли необикновенний сівок. Нарізав. Да, як по класиці, але теж по пробці колісниці. Я був в цьому році, ми збирали цей врожай. Ну, щось там, мабуть, було не так. Того, що з хазяїном ми договорилися, що ми не будемо результат цього експерименту говорити. Може це випадок, може дощі так лягли. Але саме питання, чи можна сіяти під колісницю? В цьому році ми знімали фільм і показували, коли ріпак сіяли цій колісниці. Поставили біодриль на шестерку і розкидували ріпак і заробляли. Тож це. От інтересно, має право колісниця працювати як сівалка? Те, що сідірати не сіють, да. А можна товарний посівний зробити, чи не це? Ну, я не готовий вам відповісти, бо я це не пробував. Треба попробувати. Це пробувати треба. Я хочу з вами домовитись, зробіть такий експеримент. А ми приїдемо, подивимося, як ви сіяли, а потім прийдемо на уборку, зберемо там проход комбайна туди, проход назад, на віси, і на цьому проход туди, і зрівняємо урожайність. Має право на життя такий сів чи ні? Це не проблема. Зробимо? Зняли висівні витягнули. Я думаю, що це не проблема. Да, десь як будемо сіяти, тоді можна буде попробувати. Ну. Ми, якби в нас її не було, я не знаю, як би ми весною сіяли. Оце я. Точно, да, якість не така була, як зараз. Ну, все одно ми обробили, ми посіяли. Ми після того навіть міжрядя змогли у соняшнику робити. Якби її не було, ну зайшли ми в ноль би. Ноль у нас я ще якось, ну, чесно, що я її ноль боюся.
А мульчу якось так, ми привикли, що мінімалка, мільча, воно так. А це можна попросити, це не проблема. Ну, сусіду порадите? Нашого нема тут сусідів. Вони одноосібники, вони не візьмуть. Останніми там хто не дзвонить, ми кажемо, що нас устраює, нас. Тут, я кажу, ну тут маленькі для їх воно не потягнуть, вони її не потягнуть. Хорошо, на заробітки ходить? Ні, ми ніколи в житті. Нас одне господа, брат, мені, я туди можу, більше ми нікуди. Нас є, та і робочі ж органи дорогі, щоб їх міняти, то це не так і просто. Ну, головне, щоб вони ще були, щоб вони були в продажі. Ні, робочі органи є. До речі, про робочі органи я два слова скажу. У вас вже новий робочий орган. Це колеса з товщиною леза 11 мм. І головне, що тут зробили, це все-таки квадратний вал. Тому що круглий вал, це була, ну, проблема. Проблема із ремонтом, і частенько він підводив, він виходив з ладу. Квадратний вал буде працювати набагато краще. Підшипники, вузли тут достойні, я думаю, все витримає. Але там, на тому круглому валі, лезо було 8 мм. Є одна колісниця в країні, яка наробила вже, ну, на весну там було 5300. Лезо стало товще, воно зменшилось практично до 4 мм, половину, але на неї було, це теж ширина захвата така, як у цієї 3,6 метра по факту, але на неї було 5000 гектар. І, скажімо так, от на вашій є 1000 зараз, так? Да. Ну, це моя біда, зараз можна було б заміряти товщину леза, наскільки ми його стели. Я не думаю, що це лезо стало на міліметр тоньше. Запас є. Люди беруть як запчастину колеса. Але ніхто за цей час, от зараз, до речі, ми можемо святкувати десь тут вчора або завтра свята, у вас машина трошки раніше, отут у сусідньому районі у вас є машина серійним номером 98, зараз отут на днях буде продана або вже продана 100 машина, тобто 100 машин в роботі. Із цих 100 машин ще ніхто не купив робочі органи в комплекті, щоб поміняти на ці машини. Машина випускається в серії вже 3 роки. Якщо ви й дійдете до заміни цих колес, то це буде, ну, десь теоретично, ніхто не знає. Це буде 8-10 тисяч гектар. На цій машині при ширині захвати 3,6 метри. Ці гектари потрібно не ще зробити. Тому колеса ми продаємо як запчастини, але в основному це аварійні колеса, де колись або вдарив, або зачепив, або корча, або трубу, або камінь. А щоб поміняли на всій машині, такого ще не було. Покажемо роботу. Ось тут давайте розгребемося. Миколаївич. А що в землі? Як там этот анекдот є? Дядя Вася показав, ніхто слова не сказав. От воно практично підрізало. Іде рівно, бачите? Іде рівно, горбка немає. А то у нас ішов він отаку, вона йшла. Так, да, вона йшла і отут залишався, да, робочий. Так, да, так, да, так, да, так, да, так, да, так. Да,
вона не забирала. Коли і, ту вирівняли... І це всього лиш, на всього ви з нею трошки погралися, трошки вирівняли і трошки перенастроїли. Ну, да. Тобто в землі інша картиночка. Ще цепки трошки попустити. Так, їх треба то прогріти, да, пустити, щоб вони лягли. Щоб вони трошки нижче лягли, щоб оцей стик... Все одно от він просматрюється. Так, да, так, да, да, він прикриває, ну поганий, то він чуть-чуть. От я ж кажу, в одному господарстві оцей стик, він був практично відкритий. І ми приїхали в господарство, два тижні на тому поріпаковані прийшли, і отут по цьому стику щілина, відкритий. Отут волога, а тут щілина, два пальця зайшло. Отак, як болгарка, хто розпиляв поле. Ну, воно ж відкрите, сонце пече. Оці перенастройки до обладнань. Хай поки стане. І ми перейти на цю сторону. А, вони не дорогі, але вони вам дають якість. Ви, да, да, да. Ви на тому будете мати свій гешефт. Навісна, я так зрозумів, що вона виходить. Ну, це наша нова розробка. Знову авторські права, патенти, розробка моя. Але це інший завод. Це Одеса, це Велес Агро. І там на тому досвіді, що ми маємо на цій машині, там заложена інша філософія. Там машина не батарейного типу. Там машина, де на одній стійці стоїть два колеса. В принципі, ця машина в залізі вже є. Вона виходить, проходить зараз випробування. До конструкції машини, до ваги, до якихось конструкторських рішень ще є питання. Але господарство, де вона проходить випробування, унікальне чим? У них дві таких машини. 3,6 і шестерка. І рядом на одному полі ми поставили зразок від Велес Агро. І хазяїн, як ви, приїжджає, коли ми працюємо, і в землю. Подивився, що після 3,6 залишилось, подивилось, що після шістки залишилось, а потім пішов, подивився, що після Велес Агро залишилось. Ну, резюме в нього дуже простеньке, він сказав: я планував взяти третю машину, але я зроблю паузу, я візьму вже Велес Агро. Чого? Того, що якість в землі Велес Агро дала кращу. Який там ефект? Там ефект в тому, що оця стойка, вона вібрує. Вона коли працює, вона постійно так вібрація. І вона більше вирізає. І в той машині практично нема налаштування. Там виставлено? Там все виставлено з заводу. Там ошибіться. Ну і третє, що зараз вона буде в навісному вигляді. Вона маленька. Перша машина, ми плануємо, що вона буде тона 100. Це під трактор МТЗ-80-982. Це клас тракторів від 80 до 100 сил. Вона дасть швидкість і вона дасть якість. Ну, а далі лінійка буде вже розростатися. Поживемо, побачимо, хочете сказати? Ні, поживемо, покажемо. Хорошо. Так що, якщо маєте бажання ще одну машину поставити, можете цю взяти, ви її знаєте, і вона працює. Або потрібен час, ми запропонуємо інше. Поки ця є. Там, поки ми вспіваємо, значить, а там буде життя покаже. Дякую вам. Дай Боже вам миру і здоров'я. Все остальне ви зробите самі.